Після поїздки до Німеччини красноармійський міський голова Андрій Ляшенко вирішив не тільки поділитись враженнями від побаченого. Головна мета сьогоднішнього заходу – довести до відома городян, що їм є чим пишатися у своєму місті. В першу чергу задача стоїть у тому, щоб підняти популярність міста в цілому, підняти довіру громадян до влади, підняти розуміння того, що ми живемо в місті, яким можна гордитися. На зустрічі мова йшла про визначення символу Красноармійська та власного бренду. Присутнім представили пріоритетні напрямки роботи щодо реалізації проєкту «Сприяння місцевого економічного розвитку та зайнятості 5 промислових міст Донецької області». За втілення у життя кожного з напрямків відповідає окрема робоча група. Із цих рядових моментів ми готові починати. Це створення сайту міста, нормального, діючого, постійного. Це определення іміджових роликів в телевіденні, определення моментів, які потрібно знати, потрібно гордитися. Це історичні події, це історичні лічності в місті. І наступний етап – це буде вже определення нових речей, спортивного направлення. Аби надалі жителі могли пишатись рідним містом, вони мають знати його історію та героїв. Заплановано розробити міські ярмарки з відображенням місцевих традицій. Серед населення проводитимуть конкурс «Як я бачу своє місто». Крім того, будуть організовані муніципальні свята та низка інших заходів, спрямованих на підвищення патріотичного духу громадськості.